Вночі військовий Нацгвардії влаштував стрілянину. Трагедія сталася на території машинобудівного заводу Південмаш в Дніпрі. Солдат строкових Рябчук Артемій під час видачі зброї розстріляв варту військовослужбовців НГУ з Калашникова. Загинуло п'ять людей, ще п'ять поранено. Після цього його бачили на вулиці Макарова біля ракетно-космічного коледжу. Він був одягнений у камуфляжну форму. Потім в мережі з'явилося відео, на якому Рябчук ловить попутку поблизу Південмашу. У місті було введено поліцейську операцію Сирена по тривозі піднят. Особовий склад підрозділів Національної поліції та Національної гвардії. Завдяки оперативній роботі правоохоронців вбивцю було затримано в пригороді Дніпра. Мотиви скоєного злочину поки невідомі.